Друзі, всім привіт. Я з прекрасного міста Львова. Зараз ми прямуємо на Київ, і поки є кілька хвилин до посадки в літак, я хочу, щоб ми з вами обговорили важливу тему. Це і вчорашні, і сьогоднішні рейтинги, які оприлюднені КМІСом. Вчора президентські рейтинги, сьогодні парламентські рейтинги. Вони показують катастрофічне, карколомне падіння президентського рейтингу Зеленського і падіння його ж партії «Слуга народу». Причини зрозумілі. Офшори, скандали, відставки Разумкова і все-все-все, всяка хрінна тінь, Третьякови фашистські, Тищенки і всяка ця братія, яка зібралася навколо Зеленського. Але найголовніша причина падіння рейтингу, глобально, якщо говорити, в одному – це кінець брехні Зеленського. Вони в 2019 році на брехні виграли вибори. Цей Голобородько на велосипеді їхав у владу і розказував, який він чесний, білий, пухтастий. Але реалії зовсім інші. Виявилося, що Голобородько і Зеленський – це абсолютно різні люди. Голобородько – це вчитель, який вигаданий, вчитель, який хотів би. Да? І ми всі б хотіли, щоб були такі вчителі і такі президенти, як Голобородько. А Зеленський – це партнер Коломойського, який через офшори, як показало міжнародне розслідування, журналістів, 600 журналістів, розслідувачів, які, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, викривають корупцію по всьому світу. Вони помістили Зеленського на перші полоси міжнародних газет разом із іншими отъявленішими, конченими корупціонерами і недостойними людьми. І в цій кампанії президент України. І вся країна раптом побачила, що король голий. Тому карколомне падіння рейтингів Зеленського в самому Зеленському. Люди нарешті почали бачити і розуміти, що та казка, та вигадка, яка була намальована, на жаль, на превеликий жаль, дуже відрізняється від реальності. У реальності бачимо президента, партнера Коломойського олігарха. В реальності бачимо президента, який бреше власним громадянам. У реальності бачимо президента, який покриває своє оточення, який своєму оточенню дозволяє робити все, що завгодно, а проти політичних опонентів вигадують, фальсифікують кримінальні справи і використовують правоохоронні органи. І останні ці скандали із наїздами на ЗМІ, із цензурою – це ж правда. Ви ж дивіться, абсолютно різні канали. Суспільний канал. До речі, президент Зеленський не знає, що немає державного каналу, що це суспільний мовник, не державний, який фінансується не офісом президента і не з кишені Зеленського, а він фінансується із кишень платників податків. Тому що Зеленський не платить податків в Україні, він ховає свої гроші в офшорах, які він отримав від Коломойського. Він ховає їх там не тому, що він боявся Януковича. Він перед Януковичем і перед Медведєвим по банях виступав. Коли ті парилися, він у них на підмостках у банях скакав. Тому в нього не було причин боятися Януковича. Єдина причина, чому вони ховали гроші в офшорах, це щоб не платити податки. І це гроші, які були вкрадені з Приватбанку. Так стверджують міжнародні журналісти. І ніхто цього, ні Зеленський, ні Коломойський не спростував. Що вони взяли ці гроші із Приватбанку, що вони їх відмили, що вони не заплатили податки. І вони на ці відмиті гроші накупляли нерухомості по всьому світу. І коли в усьому світі правоохоронці розслідують злочини офшорні президента Чилі, президента Еквадору, прем'єр Чехії втратив владу і програв вибори через офшори, то у нас всі правоохоронці мовчать. І виходять ці зелені уроди і розказують, що все нормально, коли є офшори. Це все хорошо, ніяких проблем немає. І один поперед одного хваляться, у кого які офшори. Це явка з повинною, тому що офшори – це не сплата податків. Вони нам хочуть підняти податки, а самі ховають гроші, щоб не платити податки в офшорах. І тому оце падіння рейтингів, це Зеленський має невинно шукати. Не Ляшко, не громадяни винні в тому, що у нього падає рейтинг. А він сам. Їхня брехня – це плата за брехню. Це плата за невиконання своїх передвиборчих обіцянок. Це плата за обман українців. І повірте мені, що далі буде падати ще більше. І тому я вам хочу сказати, що це тільки початок. Крім того, я хотів би сказати ще одну дуже важливу річ, про що говорять партійні рейтинги, які зараз оприлюднені. Не тільки про те, що партія влади втратила перше місце, нарешті. А головне, про що вони говорять, це про те, що в наступному парламенті буде коаліція, яка одразу Зеленському оголосить імпічмент. Зеленський вже давно напрацював на імпічмент разом із своїм партнером Коломойським. Зеленський за 3 роки свого президентства не зробив, палець об палець не вдарив, щоб його партнер Коломойський вернув хоча б 1 долар із 5 мільярдів доларів, які вони вкрали в Приватбанку.
Зеленський підписував масу безпредельних рішень, які протирічать Конституції і законам України. Це перший президент, який цинічно не просто плює, а топчеться, б'є, добиває цю нещасну Конституцію нашої найкращої держави. І безумовно, за це дуже швидко настане відповідальність. Що я бачу? Перше, рейтинги показують, що радикальна партія буде в парламенті однозначно. І я дякую всім нашим прихильникам по всіх областях, які підтримують радикальну партію, які вірять у мою команду, які підтримують, завдяки вашій підтримці ми будемо в парламенті. І коли радикальна партія буде в парламенті, ми будемо драйверами початку процедури імпічменту президента Зеленського. Тому я хочу їх попередити. Вони можуть що завгодно проти нас вигадувати, фальсифікувати, намагатися нас залякати, але вони не зупинять нас, тому що в нас є підтримка людей. І ми в парламенті почнемо, в новому парламенті, процедуру імпічменту президента. Тому що, на превеликий жаль, у нинішньому парламенті права опозиції обмежені, у них більшість, і парламент не реагує, не виконує свої функції по обмеженню свавілля президента. Як мав би це робити парламент будь-якої демократичної країни. Коли президент порушує Конституцію, коли президент порушує права громадян, парламент має захищати права громадян, і для цього передбачені інструменти відповідальності, зокрема імпічмент. В Україні немає парламенту, в Україні є філіал адміністрації президента, вони закривають очі на те, що президент і вся виконавча влада, уряд порушують конституційні права громадян. Вони не запускають процедуру імпічменту, хоча для цього є усі підстави. Тому я звертаюся до всіх про те, що ми обов'язково в новому парламенті виконаємо те, що мала б зробити опозиція в цьому парламенті. Ми започаткуємо, фракція радикальної партії в парламенті нового скликання запровадить, почне процедуру імпічмента президента Зеленського. І я бачу, судячи по тих рейтингах, які є, однозначно ми наберемо голоси за імпічмент і вперше в історії України. Президент отримає імпічмент і відповідальність за свої дії. Я вважаю, що це буде наука і прививка, як ото від корони зараз прививається. От імпічмент для Зеленського – це буде прививка для всіх наступних президентів, які захочуть свавільно читати Конституцію, які захочуть топтатися по Конституції, які захочуть порушувати права громадян. Кожен з них повинен знати, що будь-які порушення права громадян, ігнорування Конституції закінчиться для них імпічментом. Тому я хочу попередити і Зеленського, і Зелених. Майте на увазі, що імпічмент не за горами. Він на вас уже стукає у двері за всі ваші дії, які ви зробили проти України. Я звертаюся до всіх опозиційних демократичних сил об'єднувати наші зусилля, щоб у новому парламенті розпочати процедуру імпічмента президента Зеленського. Час настав. Дякую, до зустрічі. З Богом.